Слов'янськ під ударом. Російські окупанти можуть перейти у наступ на місто вже найближчим часом. Про це повідомив радник міністра внутрішніх справ Віктор Андрусів. Він наголосив, що загроза атаки на місто зросла у зв'язку із нестачею боєприпасів для наших захисників. Як пояснив Андрусів, впродовж останніх тижнів українські військові витратили чимало артилерійських боєприпасів для боротьби із ворогом, які поповнити поки що не вдалося. Тому найближчими днями існує велика загроза окупації цього населеного пункту.